За чергою та попереднім записом у Дніпрі розпочалась масова вакцинація від COVID-19. Запрошують усіх, хто подав відповідну заявку, додатку «Дія». При собі необхідно було мати телефон, декларацію з лікарем або паспорт. Як багато людей прийшло? Та чи можна ще зробити щеплення? Софія Москаленко побувала у центрі вакцинації. Вже готова розповісти. У самому початку черги стоїть подружжя Кропових. Вони записалися на щеплення у додатку «Дія» ще навесні. Тож, коли дізналися, що масова вакцинація стартувала, взяли із собою дітлахів та бабусю. Мені подобається боліти, як, мабуть, більшість людей. Просто позвонили, да, родственники нам. Ми вирішили прогулятися, заодно і зробити. А трохи далі стоїть Наталія. Вона також мама немовляти. Тож, зізнається, хвилюється, чи не вплине вакцина на дитину. Протипоказань не було, та я дуже рада, що можна. ВОЗ каже, що не проведено, що невідомо, наскільки багато антитіл я передам дитині через молоко, але вони кажуть, що припиняти годування не варто, тому для мене це питання вирішено. У черзі біля центру вакцинації зо два десятки людей. Їх потік контролюють спеціальні оператори і запускають по одному, щойно звільниться лікар. Уже всередині, прямо перед щепленням, необхідно пройти опитування. Якщо у вас хронічні захворювання? Із цим бланком пацієнтів відправляють на щеплення в одну з чотирьох кабінок. Тут лікар повідомляє про симптоми, що можуть з'явитися після вакцинації. Можливо, підйом температури тіла, легкий озноб, знедуження, біль в місці ін'єкції до 5 днів також може бути. Тим часом черга вакцинуватися дійшла і до Наталії. Абсолютно не боляче. Пані, дуже легка рука, взагалі нічого не відчула, не лячно, все прекрасно. Далі Наталія і всі ті, кому зробили щеплення, мають залишатися у зоні очікування на півгодини. Так лікарі простежать, чи не виникло у них алергічних реакцій. Тут уже 10 хвилин перебуває Ярослав. Йому дали папірець із точним часом вакцинування. Ну, скільки тут потрібно посидіти після вакцину. Родні, все з ними нормально, вже все переболіли, у всіх вже все отлично. Ну, чисто для себе, не більше. До 14-ї години тут вакцинували близько 200 людей. Прищеплювали китайським препаратом CoronaVac. У центрі додають, жодний пацієнт алергічної реакції не мав. Я хочу зазначити, що не тільки в даному пункті ми проводимо вакцинацію. У нас є на базі наших амбулаторій 32 пункти та 20 мобільних бригад. Пропускна способність нашого міста Дніпро є близько 3-4 тисяч осіб. По місту близько 2 тисяч осіб вже записали і вже 50% зробили вакцинацію. У центрі вакцинації на вулиці Старокозацькій, 58, людей запрошували з 10 і до 16 години. За таким самим графіком працюватимуть і завтра. Загалом на Дніпропетровщині щеплення отримали вже 100 тисяч жителів. Софія Москаленко та Олександр Моренко. Деталі.